Кандидат у народні депутати по Тернопільському округу Іван Ковалик піклуватиметься, щоб Тернопіль, а особливо його стратегічні підприємства, не залишилися без світла. Як наголосив під час робочої зустрічі з кандидатом директор тролейбусного депо, ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність міста, не можуть бути відключені від живлення за законом. Згідно чинного законодавства, комунальні підприємства, особливо тролейбусні, це є підприємство стратегічного призначення. Відповідно, ми як стратегічне підприємство маємо мати можливість, тобто життєвого забезпечення, в тому числі постачання електроенергії, тому що це є основне, що нас живить. В відповідності нас трошки закон оцей і оберігає. У свою чергу Іван Ковалик зауважив, що тролейбуси – один з найкращих варіантів громадського транспорту як екологічно, так і за місткістю та соціальними послугами. Аби підтримувати роботу тролейбусного парку, потрібно більше грошей. Важливим є і збереження тієї співпраці з постачальниками, яку місто має сьогодні. Цей вид транспорту потрібно розвивати, але все залежить від державного управління і інвестування в цю галузь. І хочеться відмітити також дуже великий позитив налагодженої співпраці між нашим депо та чеськими представниками, Шкодою, тролейбуси, які ми використовуємо тут в себе в Тернополі, і надіємося на те, що ця співпраця буде в подальшому розвиватися, і ми зможемо в повній мірі забезпечити перевезення пасажирів саме цим видом транспорту. Проблему забезпечення Тернопільэлектротрансу енергією Іван Ковалик вирішуватиме разом з командою прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, адже це дозволить не тільки уникнути збитків підприємству, а й вберегти від незручностей тернополян.